Зараз тут новенький сквер, у якому майданчики для воркауту, вуличні тренажери, лави та альтанка. А також стадіон для баскетболу, футболу і волейболу. Зробили освітлення та тротуарні доріжки. Для 20 тисяч жителів це нове місце відпочинку та дозвілля. Красоти не було, не було. Зараз ми щасливі і довольні, що на наш западний обратили внимання. Новий сквер почали робити ще минулої осені коштом обласного бюджету. До мене звернулися мешканці житлового масиву, благодійний фонд західний, а також до мене звернулася Новокадацька районна рада міста Дніпро з проханням і пропозицією упорядкувати якось це місце. Сквер передадуть на баланс міста. За нього відповідатиме департамент парків та рекреації. Згодом у ньому планують встановити відеокамери. Це не відкриття сквера. Ми взагалі відійшли, я об этом говорив неоднократно, від таких торжественних перерізань, нікому не нужних ленточки. Приїхали, просто посмотрели, красоту прийняли. Услышали о проблемах, которые будут. И первая проблема, о которой хотелось бы сказать, это, естественно, то, что вандализм, к сожалению, присутствует среди наших земляков. Та поки камер у сквері немає, Борис Філатов просить мешканців житломасиву самим берегти такий подарунок. Наталія Пономаренко та Юлія Лавірова. Деталі.